Благословен Бог нас завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Алілуя! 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 Задав про переслідуваних відвідав, зміцнив все і звеселив їх,
і щоб своєю божественною силою скоро подав їм поміч, волю і визволення Господу, помолімо. Господи, помилуй. Щоб Господь Бог спас і помилував тих, що ненавидять і кривдять нас, хто чинить напасті на нас, і щоб не допустив їх загинути через нас грішних, Господу, помолімо. Господи, помилуй. Щоб Господь просвітив світлом божественного пізнання відступників від православної віри, і засліплених вогебельними єресями, приєднав їх до своєї єдиної Святої Соборної Апостольської Церкви, Господу, помолімо. Господи, помилуй. Господь заступився за свою Святу Православну Церкву, охоронив її від ворогів, видимих і невидимих, і що послав їй цілющий мир, міцну єдність та славний розвиток, Господу, помолімо. Господи, помилуй. Господь Бог прикладом своїм страждань послав нам усім цього посту смиренну покору, міцну терпеливість та братню любов, і щоб ними ми вдосконалили душу свою для достойної зустрічі воскресіння Господнього та життя правдиво християнського. Господи, помилуй. Щоб Господь Бог задав всіх спочилих надії на воскресіння і вічне життя батьків і братів та сестер наших, що тут лежать і за православних християн по всіх усюдах, і щоб оселив їх за святими, де сяє світло лиця Божого, а нас помилував Господу, помолімо. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй. Славною владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше, Христу Богу віддамо. Тобі, Господи, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Синові Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віки. Спасіння вчинив єси серед землі, Христе Боже, на хресті при чистій руці свої простягнув єси, збираючи всі народи, що взивають, Господи, слава Тобі. Слава Отцю і Синові Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віки, амінь. Непереможний воєвода і Господи небес і землі, Тебе, Царя безсмертного, бачача на хресті розп'ятим, все творіння змінилося, небо жахнулося. Твоїм,
под воду кривавого молитві подвизався, приступив, укріпляючи тебе, коли, як тягар важкий, гріхи наші обтяжили тебе, ти бо Адама заглибло на плечі взявши перед Отцем, поставив і, схиливши коліна, молився. За це з вірою і любов'ю співаю тобі. Алілуя! Алілуя! Сказав тим, що шукали тебе вночі зі світильниками, я є. Вони хоч і впали на землю, але потім взяли тебе і повели на судилище. Ми ж на цьому шляху припадаємо до тебе із любов'ю, взиваючи. Ісусе, світло для світу, світом лукавим зненавиджений. Ісусе, що живеш у світлі неприступному, людьми темряви взятий. Ісусе, Сину Божий, безсмертний, сином загиблим, на смерть виданий. Ісусе, в якому летощів немає, облесливим цілуванням зрадника виданий. Ісусе, що здарма себе він всім подаєш, за срібники проданий. Ісусе, Сину Божий, пом'яни нас, коли прийдеш у царстві Твоїм. Ісусе, Сину Божий, пом'яни нас, коли прийдеш у царстві Твоїм. Силою Божества Твого ти прорік, триразове відречення ученику, він же після цього хоч і відрікся від тебе з клятвою. Однак коли побачив у дворі архірейському Господа свого і учителя, розлучився серцем, вийшовши і гірко плакав, поглянь і на мене, Господи, і скруши жорстоке серце, щоб сльозами моїми обмив, гріхи мої співаючи, алілуя, алілуя. Законним первосвященником Каяфою, владика і Господь усіх, від твоїх рабів, прийнявши страждання, приймиш від нас моління таке. Ісусе безцінний, ціною куплений, придбай нас от вівічний спадок, Ісусе бажання всіх, Петром через страх відкинутий, не відкинь мене грішного. Ісусе анше незлобний, лютими звірами, мучений, визволи мене від ворогів моїх. Ісусе, архієрею, що своєю кров'ю увійшов у святає святих, очисти мене від скверни плотських. Ісусе, зв'язаний, що маєш владу зв'язувати і розрішати, розріши мої тяжкі провини. Ісусе, Сину Божий, пом'яни нас, коли прийдеш у царстві Твоїм. Ісусе, Сину Божий, пом'яни від початку диявола відкинули тебе, право, путь, істину і життя. Ми ж тебе, Христа, Божу силу, в якому всі скарбниці премудрості і розуму утаємничені є, сповідуючи взиваємо, алілуя, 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 алілуя. Хоч і сам засвідчив, що жодної провини не знайшов у тобі, руки свої умив, але серце осквернив, ми ж дивуючись таєні вільного твого страждання з розчуленням зиваємо. Ісусе, Сину Божий і Сину Діви, синами беззаконня мучений,
Ісусе нагий і покривджений, ти даєш красу квітам польовим і задягаєш небо хмарами. Ісусе насичений ранами, ти п'ятьма хлібами 5000 народу наситив. Ісусе царю всіх замість любові, подяки, жорстокі муки прийняв ти. Ісусе нас ради весь день ранами мучений, зціли рани наші, і зціли рани душ наших. Ісусе, Сину Божий, пом'яни нас, коли прийдеш у царстві Твоїм. Ісусе, Сину Божий, пом'яни нас, коли прийдеш у царстві Твоїм. Spirit covered with shame and wounds and divinely inspired, Isaiah cried in horror, we have seen him, and he had no form or beauty, and we seeing you on the cross with faith in him, you were arrayed all in your divine blood, O you who covered yourself with light as with a garment, I know with the prophet why your garments are purple, I, Lord, it is I who wounded you with my sins, so to you who was wounded for my sake, I shall thankfully cry, Alleluia, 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 Alleluia. For seeing you in spirit, covered with shame and wounds, the divinely inspired Isaiah cried in honor, we have seen him, and he had no form or beauty. And we seeing you on the cross with faith and amazement cry, Jesus, enduring this honor, was crowned man with glory and honor. Jesus, on whom angels cannot gaze, slapped in the face. Jesus, who was struck on the head with a reed, bow my head in humility. Jesus, whose bright eyes were darkened with blood, turn away my eyes from beholding vanity. Jesus, who from head to feet had no part whole, make me perfectly whole and healthy. Jesus, Son of God, remember us when you come in your kingdom. Jesus, Son of God, remember us when you come in your kingdom. Pilate proved the preacher of your innocence when he told the people that he found nothing in you deserving death. But the Jews, like wild beasts, they have seen blood, and gnashing their teeth at you, and cried, crucify, crucify him. We, however, kiss your most pure wounds and cry, Alleluia, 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 Alleluia. You were a spectacle and marvel to men and angels, then to Pilate, who said of you, behold the man. Come then, let us worship Jesus, who suffered abuse for our sake, as we cry. Jesus, creator and judge of all, judged and tortured by your creatures. Jesus, giver of wisdom, who gave no answer to foolish questions. Jesus, healer of those wounded by sin, grant me the healing of repentance. Jesus, shepherd who was struck, strike the demons that caused me temptation. Jesus, crushed in body, crushed my heart with your fear. Jesus, Son of God, remember us when you come in your kingdom. Jesus, Son of God, remember us when you come in your kingdom. Wishing to deliver mankind from slavery to the enemy, you did humble yourself before your enemies, O Jesus, and like a lamb that is dumb, you were led to the slaughter, and you did endure wounds all over, that having healed the whole man, he might cry, Alleluia, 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 Alleluia. Wonderful patience did you show when, after sentence of the unjust judge, the soldiers reviled you and inflicted cruel wounds on your most pure body, so that it was purple with blood from head to foot. Therefore, with tears we cry to you,
Jesus, lover of mankind, crowned with thorns by mankind, Jesus, impassible in your divinity, enduring thy passion to free us from our passions. Jesus, my Savior, save me who deserve all sufferings. Jesus, forsaken by all my strength, strengthen me. Jesus, my joy from all insults, gladden me. Jesus, Son of God, remember us when you come in your kingdom. Jesus, Son of God, remember us when you come in your kingdom. Strange and wonderful it was when Moses and Elijah appeared to you on Tabor and spoke of your death, which you were about to accomplish in Jerusalem. That having beheld your glory there and seen our salvation here, they might cry, Alleluia, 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 Alleluia. Everywhere persecuted by the Jews on account of the great multitude of my sins, you did endure my shame and torment. For some say that you are opposed to Caesar. Others accused you of being a criminal, while some cry, take him and crucify him. So to you, our Lord, condemned by all and led to crucifixion, from the depths of our souls we say, Jesus, unjustly condemned, our judge, condemn us not according to our deeds. Jesus, who was exhausted on the way under the cross, my power, forsake me not in the hour of my sorrow and suffering. Jesus, who did cry for help to the Father, mine exemplar, strengthen me in my weakness. Jesus, who did accept dishonor, my glory, deprive me not of your glory. Jesus, radiant image of the Father's being, transfigure my dark and impure life. Jesus, Son of God, remember us when you come in your kingdom. Jesus, Son of God, remember us when you come in your kingdom. Вже живе затремтіло, бачачи тебе на хресті розіп'ятого, на небі сонце проміння своє сховало. Земля затряслася, завіса храму розірвалася, каміння розпалася, померлі воскресли. Ми ж поклоняємося на місці, де стояли причисті ноги твої, співаючи «Алилуйя! Алилуйя! Алилуйя! Алилуйя!» Красномовці велемовні хоч і багато промовляють, але не можуть достойні подяки віддати божественним страстям твоїм, чоловіку любче. Наша ж душа і тіло, серце і все істота зі зворушливістю до тебе зивають. Ісус, що розіп'явся на хресті, розіпни і розірви рукописання гріхів наших. Ісус, що руки з Христа простягуєш до всіх, знайди і мене заблудлого. Ісусе, двері вівцям, у ребра проколений, веди мене ранами твоїми в оселі твої. Ісусе, плоттю розіп'ятий, розіпни плоть мою з пристрастями і похіттю. Ісусе, що помер у муках, подай мені, щоб серце моє не бачило нічого, крім тебе розіп'ятого. Ісусе, Сину Божий, пом'яни нас, коли прийдеш у царстві твоїм. Ісусе, Сину Божий, пом'яни нас, коли прийдеш у царстві Твоїм. Бажаючи спасти світ сліпих, кривих і прокажених, німих і глухих, цілив ти, духів лукавих від'єгнав ти. Нерозумні ж юдеї злобою, дихаючи, мучені заздрістю, розіп'яли тебе на хресті, не знаючи співати «Алилуйя! Алилуйя! Алилуйя! Алилуйя!»
Царю предвічний Ісусе, ти страждаєш за мою нестриманість, щоб усього мене чистим зробити, і в усьому образ нам подаєш, щоб ми прямою чисто пам'ять твоїми взивали. Ісусе, любові недослідима, тим, що розіп'яли тебе у гріх, не поставив. Ісусе, що з воланням сильним і зі слізьми в саду молився, навчи і нас молитися. Ісусе, що всі пророцтва про себе здійснив, здійсни і добрі бажання серця нашого. Ісусе, що дух твій в руки Отцю віддав, у час відходу мого прийми дух мій. Ісусе, що ризи твої розділити не заборонив, лагідно душу мою від тіла відділи. Ісусе, Сину Божий, пом'яни нас, коли прийдеш у царстві твоїм. Ісусе, Сину Божий, пом'яни нас, коли прийдеш у царстві твоїм. Співи зворушені приносячи тобі, все непорочна матір твоя до тебе промовляла. Хоч і страждаєш на хресті, але знаю тебе, що ти і зло на першій одиниці від Отця народжений. Побачу, як все творіння співчуває тобі, віддаючи дух твій Отцю. І мій дух прийми і не залиш мене, що взиваю до тебе. Алілуя! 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 Материнським пройняте поле, діва пренепорочна бачила тебе істини, сонце правди, що заходило у гріб, з нею ж із це середець наших прийми такі моління. Ісусе, вознесений на хрест, щоб нас упали вознести з собою до Отця свого. Ісусе, що дівственнику приснодіву, як матір дарував, щоб нас дівства і чистоти навчити. Ісусе, ти, що тебе Богослово понародило, ученика Богослова ти висновив, усиновив і нас, її материнському заступництву. Ісусе, світу і пекла переможцю, подолай невірство, гордовитість житейської, похіть очей, що в нас живуть. Ісусе, що смерті владу зруйнував, від вічної смерті визволи мене. Ісусе, Сину Божий, пом'яни нас, коли прийдеш у царстві Твоїм. Ісусе, Сину Божий, пом'яни нас, коли прийдеш у царстві Твоїм. Благодать Твою подай мені, Ісусе Божий, і прийми мене, як прийняв Ти Йосифа з Никодимом, і як чисту плащаницю душу мою принесу Тобі, як пахощами чеснот намащу причисте тіло Твоє, і як у гробі в серці моєму буду мати Тебе взиваючи. Алілуя! Алілуя! Поклоняємось страстям Твоїм, Христе, віруємо сотником, що воістину Ти Божий Син, і прийти маєш на хмарі із силою і славою великою, тоді не осором нашу кров'ю Твоєю викуплені, і так співаємо. Ісусе, багатостраждальний, риданням Діви Матері Твоєї від вічного плачу визволи нас. Ісусе, всіма залишений, не залиш мене самотнім у час кончини моєї. Ісусе, з Магдалиною, що до ніг Твоїх доторкались, прийми і мене. Ісусе, зі зрадником і тими, хто розпинав Тебе, не засуди мене. Ісусе, з розбійником благорозумним у рай веди мене. Ісусе, Сину Божий, пом'яни нас, коли прийдеш у царстві Твоїм. Ісусе,
Зціли нас спасительними Твоїми стражданнями від усякої болісті душевної і тілесної, охорони нас Христом Твоїм від ворогів видимих і невидимих. І при кончині життя нашого не залиш нас, щоб смертю Твоєю визволившись від вічної смерті, завжди взивали Тобі. Алілуя! Forsake us not at the end of our life, that saved by your death from eternal death, we unceasingly may cry to you, Alleluia, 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 Alleluia. О Ісусе Христе, Анже Боже, що взяв гріхи світу, прийми молу цю від усієї душі нашої, подяку, що приносимо Тобі, і зціли нас спасительними Твоїми стражданнями від усякої болісті душевної і тілесної, охорони нас Христом Твоїм від ворогів видимих і невидимих, і при кончині життя нашого не залиш нас, щоб смертю Твоєю, визволившись від вічної смерті, завжди взивали Тобі. Алилуйя! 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 Ангелів чинностояння доповнюючи, не від ангелів прийняв ти, але мене ради, будучи помстав людиною, людиною, яка померла за гріхи, животворчим тілом і кров'ю твоєю, оживив ти. Тому такі любові Твої вдячно співаємо Тобі. Ісусе Боже, любове предвічна, що так про нас земнородних благозволив. Ісусе, милости безмірна, Ти до людей упалих на землю прийшов. Ісусе, Ти в плоть нашу задягнувся і смертю своєю смерті державу зруйнував. Ісусе, Ти божественними Твоїми тайнами нас обожнив. Ісусе, Ти стражданнями і Христом Твоїм весь світ викупив. Ісусе, Сину Божий, пом'яни нас, коли прийдеш у Царстві Твоїм. Ісусе, Сину Божий, пом'яни нас, коли прийдеш у Царстві Твоїм. Небес і землі, Тебе, Царя, безмежний.
помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за владику нашого Преосвященнішого єпископа Іларіона і за все у Христі братство наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за боголюбивий, богомереженний край наш Канаду, уряд військо, весь побожний народ наш, і за боголюбиву і богомереженну многостраждальну матір нашу Україну, і за її Христово любиве воїнство. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за братів наших священників, священномонахів і за все у Христі братів нашу. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за святіших патріархів православних і за преснопам'ятних фундаторів святого храму цього і за всіх спочилих отців і братів наших, що тут спочивають, і за православних по всіх усюди. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за тих, що дари приносять і благотворять у святому і всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться і співають, і за всіх присутніх людей, що чекають від Тебе великої і багатої милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ти милостивий чоловіку любець Бог, єси і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і навіки. Амінь. Серце чисте створив мені, всіма твоїми ранами всього мене любов'ю твоєю порань, щоб тебе, Господу мого, полюбити всією душею, всім серцем, усією силою і всіма помислами. Дай мені себе подорожнього, що не маєш де голову прихилити, дай мені себе всеблагого, що визволяєш душу мою від смерті. Дай мені себе найсолодшого, що насолоджуєш мене в скорботах і напастях своєю любов'ю.
спочатку ненавидів, прогнівляв, від себе відганяв і на хресті розпинав, того нині полюблю, з радістю прийму, і з насолодою хрест його до кінця життя понесу. Не дай віднині, о всеблагий визволителю, мій жодні мої волі звершитися, бо вона зла і непотрібна, щоб знову не впав я в рабство пануючого в мене, у мені гріха, але твоя воля блага, спасти мене бажаюча, нехай звершується в мені завжди, їже себе вручаючи тебе розіп'ятого Господа мого, розумними очима серця мого уявляю, і молюся з глибини душі, щоб і в час розчулення мого з тілом тебе єдиного на хресті бачив, щоб руки захисту твого мене приймаєш і від небесних духів злоби оберігаєш, оселяєш з грішниками, які покаянням твоїм благоугодили. Амінь. Премудрість Пресвятає Богородице, спаси нас. Чеснішу херовимів і славнішу без змінення серафігімів, що без сління свого породила, дійсно породить тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Владико благослови. Христос істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї матері, силою чесного і животворчого Христа, святого славного всехвального пророка, претечі, хрестителя Господнього, покровителя святого храму нашого, святих і праведних богоотців, Йоакима, Анни і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, бо він благий і чоловіко любе. Господи, всім за молитви і за участь в нашій богослужінні тут в храмі, ті, які долучилися до нас через трансляцію в Ютубі. Дякую вам за увагу і за ваш час, і за ваші молитви. Наступна служба у нас, це буде в суботу о 9:30 ранку, друга поминальна субота, задушна, родительська. Отож, запрошуємо вас усіх в суботу на божественну літургію і поминати своїх покійників. В суботу ввечері вечірня, а в неділю за звичайним порядком утрення о 8:30 годині, божественна літургія в 9:30 годині ранку. Thank you for your attendance, whether here in the temple or over our YouTube broadcast, live stream. The next service will be Saturday morning at 9:30. This is the second Memorial Saturday, and so I encourage you to come. If you weren't here last Saturday, to join us, come with a commemoration list for your departed loved ones. And then on Saturday evening, Vespers will be served at 6 p.m. The next morning, 8:30 a.m. Matins, 9:30 a.m. Divine Liturgy. I should also mention that this week there will be a special commemoration of the innocent victims of the Russian Federation's attack and war on Ukraine. This will be held at St. Basil Church on 109th Street and 70th Avenue. This is a joint initiative of His Grace Bishop Ilarion and Bishop David, and all of you are invited to come and participate in that panacheda, which will be at 5 p.m. this coming Saturday evening. And so I would encourage you to participate in that panacheda. Забув згадати, і це трошки поміняє. На жаль, вечірня цього тижня відміняється, тому що в 5-й годині забув просто згадати, що ініціативою владики Іларіона, єпископа Давида, у церкві Святого Василія Великого на вулиці 109, десь 70 Avenue,
відбудеться панахида за невинно вб'єних жертв жорстокої війни Російської Федерації проти України. Отож, я заохочую всіх, хто має можливість, приїхати до церкви Святого Василія, де відслужимо для української громади Едмонтону панахида, поминаючи душі оцих невинних жертв війни на Україні, в Україні. Ще раз вітаю вас усіх і дякую вам всім за вашу присутність.